Я особисто думав, що він Нептуне. Величка сіра зона, яка невеличка, 25 тисяч квадратних кілометрів. Воїни, які опинились на острові Зміїний, потрапили в полон. Чи можна було їх відразу евакуювати з острова? Майже 2 тисячі осіб отримали нагороди від президента нашої держави. З них 10 героїв України. Скільки потрібно вибити кораблів противника, щоб його флот, якщо ми зараз говоримо про Чорноморський, втратив свою боєздатність? На кораблях носяться позначки відповідні, що зроблено кораблем під час цієї війни. І деякі з цих кораблів мають дуже багато цих позначків. У березні в Генштабі Росії повідомили, що українські військово-морські сили припинили своє існування. А вже в квітні флагман Чорноморського флоту країни-агресора, крейсер «Москва», пішов на дно. Ще через кілька місяців українські військові відновили контроль над островом Зміїний. Між цими подіями Збройні сили України уразили більше десятка катерів та кораблів противника. Про те, як наші військові протидіють російській армії на морі, спілкуємось з командуючим військово-морських сил Збройних сил України Олексієм Нішпапою. Вітаю вас! Слава Україні! Добро пожаловать на борт! Слава Україні! Початок повномасштабного вторгнення. Які були завдання та стратегія військового командування Російської Федерації у Чорному морі? Повний контроль на північно-західній частині Чорного моря. Потім захоплення українських портів, позбавлення України взагалі морів, що Азовського, так і Чорного моря. Це основна стратегічна задача. Що стосується тактичних задач, то, звісно, це блокування портів, подальше їх захоплення, висадка тактичних десантів, підтримка сухопутних військ, які просуваються по суходолу, ну і подальшим захопленням території України. Які були наші завдання та стратегії? Наше завдання – не допустити висадки десанту на десантно-доступні ділянки, захоплення портів України. Я думаю, що з цим завданням Збройні сили України впоралися. Експерти зазначали перед повномасштабним вторгненням, що ось розрив між військово-морськими потенціалами Росії і України були, можливо, найбільш критичними, якщо порівнювати інші роди військ. От що маємо наразі? Звісно, якщо ми враховуємо тільки сили засоби Чорноморського флоту, то ті кораблі та підрозділи, які були посилені на початок агресії, звісно, потенціал, різниця була в рази. Це, звісно, є відповідна формула, це 1 до 12 в середньому. Звісно, ми не враховуємо потенціал всього російського флоту, я маю на увазі і північного флоту, і Балтійського, і Тихоокеанського, там, і інших Каспійських флотилій. На даний час, в зв'язку з надходженням нашого національного ракетного комплексу та іншого озброєння до Збройних сил, до військово-морських сил, це потенціал, різниця цих потенціалів зменшилась в 4 рази. 25 лютого в районі Коблева українські бійці знищили російський десант. Можете розповісти про це детальніше? Це була розвідувальна група, яка розвідувала місце майбутньої висадки морського десанту. Я думаю, що була певна задача скрити систему берегової оборони України, з'ясувати стан мінної небезпеки. І для цього вони висадили певну групу підрозділ, який був потім знищений з початком дій біля наших берегів силами оборони. Подібні спроби противника ще були? Ну, ми не фіксували в такому об'ємі. Звісно, катери противника підходили до нашого Дунаю, підходили в районі Бессарабії на дуже близькій відстані до берегу. Але конкретно з висадки десантно-розвідувальної групи по невеличких десантів цього не відбувалося. На вашу думку, чому росіяни не провели, не наважились чи не зуміли все ж таки здійснити велику десантну операцію на Одеському узбережжі? В будь-якому випадку десантна операція не може бути окрема від взагалі стану на фронті. Тому основний шлях застосування десанту – це підтримка дій сухопутних військ на суходолі. Тому, звісно, ми розуміємо, що противникам була задача охопити Миколаїв, обійти Одеську область з півночі. І, звісно, для розвитку успіху на суходолі у них спланована висадка десанту або захоплення безпосередньо портів, як ми вважаємо. Звісно, що
противник не мав успіх на півдні. Завдяки зусиль силами оборони на півдні, під керівництвом відповідного командувачого угруповання, вони були б відкинуті майже на кордон Херсонської області. Плюс дії військово-морських сил безпосередньо на морі, а це міни загородження, що наявність ударної ракетної зброї, берегового базування, вимусило противника відмовитись взагалі щодо висадки морського десанту або захоплену партію. Початок повномасштабного вторгнення, воїни, які опинились на острові Зміїний, потрапили в полон. Чи можна було їх відразу евакуювати з острова? Звісно, вони були призначені для того, щоб захищати цей остров. Це перше. По-друге, в той момент, це був лютий місяць, розписи прекрасно розуміємо, море не завжди дозволяє зробити те ж саме евакуацію або десантування морським шляхом. Тобто на той час, коли це, мабуть, і можливо зробити, і ми вже мали плани щодо евакуації особового складу, але погодні умови на той час не дозволили це зробити. Коли вони дозволили зробити, там вже ми чули всім ясно, як кажуть, висловлення крейсера «Москва», який опинився вже безпосередньо перед островом. Ми вже до той час підійти вже не змогли. Крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту, він відразу став мішенню військово-морських сил України з 24 лютого? Все, що має прапор Російської Федерації, все для військово-морських сил зараз мішень. Неважливо, це буде крейсер, або катер, або фрегат, або підводний човен. Коли ви дізналися про влучання в крейсер «Москва», пізніше він потонув, що відчули? Коли мені доповіли, що він влучений, перше питання – це гордість того, що ми це зробили, гордість за моїх підлеглих. Друге – це, скажімо так, невеличкий спір, що буде далі з цим кораблем. Залишиться ли він на плаву, або він все ж таки втоне. Ви на що ставили? Я особисто думав, що він не втоне, тому що все ж таки корабель дуже великий і для, по всім розрахункам застосування крилатих ракет, для того, щоб знищити корабль такого класу, потрібно не менше 6-7 крилатих ракет. Якщо ми мали влучення двох крилатих ракет, то, звісно, це було недостатньо. Але ж був шанс його все ж таки, тому що корабель не дуже новий, м'яко кажучи. Ну і організація служби на кораблях Чорноморського флоту, нам, в принципі, відома, як це все організовується, яким чином це відбувається. Це порядок технічного обслуговування, підтримки корабля як такого. Ми знаємо, як утримуються кораблі в країнах НАТО, по яким стандартам. Тобто це стосується і водонепроницних переборок, це і стосується і системи взрывопожежобезпеки, це стосується і електротехнічних приладів, і така решта, підходи в експлуатації, яка впливає на живучість корабля. Битва за Зміїни. Якою була роль військово-морських сил? Компоненту військово-морських сил, який був залучений в цьому угрупованні, була задача щодо перешкоджання логістичного забезпечення морським шляхом. Тому що, звісно, остров – це в першу чергу логістика. Це пальне, це боєприпаси, це продукти харчування. Да, є можливість постачання повітряним ешелоном, але, звісно, тільки вертольотами. І вертольоти, які відходять від тимчасово окупованого Криму, мають дуже мало часу для того, щоб знаходитись біля цього острова. Тобто він повинен повернутися обратно, тобто немає запасу пального. Ну і об'єми, звісно, одного, там, двох-трьох вертольотів, вони несозмірімі, що стосується постачання логістики. І, звісно, основний шлях логістичного забезпечення – це морський. І підрозділ військово-морських сил, які в складі угруповання впоралися з цією задачею. І, звісно, після затоплення корабля забезпечення, який мав на себе нести і озброєння, і всі види інших запасів, плюс засоб протиповітряної оборони, хоча він був, скажімо так, армійський засіб, це був комплекс ТОР зенітно-ракетний, який був призначений для захисту цього судна від наших ударів, наших байрактарів військово-морських сил або крилатих ракет. Після його враження та знищення Російська Федерація зрозуміла, що логістичне забезпечення цього острова неможливо. Росіяни після цього втратили контроль над північно-західною частиною Чорного моря. Так, так. По великому рахунку, контроль північно-західної частини Чорного моря не має зараз повністю ніхто. Це майже, так казати, велика сіра зона. Чому? Тому що вони зараз застосовують тільки авіацію, яка постійно чергує в режимі 24/7,
північно-західної частини Чорного моря, не заходячи в наші зони ППО, наших комплексів протиповітряної оборони, які знаходяться на півдні, звісно. Ми теж не можемо спокійно знаходитись з нашими кораблями в цій зоні, тому що вони можуть теж бути вражені береговими теж ракетними комплексами, які стоять і в Херсонській області, тимчасово окупованій, маю на увазі, на лівому берегу Дніпра, і в Криму безпосередньо, в окупованому території. Тобто, звісно, така величка сіра зона, яка невеличка, 25 тисяч квадратних кілометрів. Саме головне, ми не допускаємо дій противника в цій зоні. Оце головне зараз. Що дозволяє по великому рахунку здійснювати нам і ці зернові угоди, і решта питань. Скільки потрібно вибити кораблів противника, щоб його флот, якщо ми зараз говоримо про Чорноморський, втратив свою боєздатність? Саме головна задача військово-морських сил, я враховую, це все ж таки не допустити враження території України кораблів-носіїв, крилатих ракет «Калібр». Це те, що зараз остро стоїть перед військово-морськими силами. Це важка задача, ми будемо її виконувати. Але, звісно, для того, щоб продовжувати, так треба нарощувати. І там і увага наших партнерів на це неодноразово приділялася, і ми відчуваємо, що наші партнери зараз надають на Збройні повітряних сил відповідні зенітно-ракетні комплекси. Ну, це таке, що впливає і на розвиток військово-морських сил в подальшому, тому що ми розуміємо, що наші кораблі повинні мати потужну систему протиповітряної оборони, яка буде включати не тільки гармати, а це і зенітно-ракетні комплекси, це і засоби радіотехнічної розвідки, засоби радіоелектронної боротьби, активні і пасивні. Тож весь комплекс засобів ППО-РФ повинен повністю виконуватися на наших кораблях. Це життя. А є ще якесь озброєння, яке ось потрібно конкретно, специфічно саме для ВМС? Знаємо, що мінна небезпека дуже велика зараз, особливо північно-західна частина Чорного моря, яка дозволяє використовувати міни всіх класів. Тому протимінне обладнання, в першу чергу, для того, щоб забезпечити море. Друге, це, звісно, крилаті ракети, які мають велику відстань для враження. Тобто, так називаємо довгу руку, для того, щоб ми змогли вражувати кораблі противника поза 200 кілометрів або 300 кілометрів, для того, щоб знищити ці носії крилатих ракет типу «Калібр». Це і вертольоти, які повинні працювати над морською поверхнею. Це пошуково-рятувальні вертольоти, це ударні вертольоти морського базування, які можуть працювати над морем, так і сідати на кораблі. Ми розглядаємо зараз вертольоти серії «Сікорський». От, перше, що стосується палубних вертольотів, теж там декілька варіантів ми зараз розглядаємо. Я думаю, найближчим часом буде новина, що військово-морські сили отримують перші вертольоти в складі морської авіації. Дуже потужна складова – це морська піхота. Морська піхота України – це великий потужний організм. Я вам кажу, що одна із самих по кількості, одна з самих більшого комплекту морської піхоти зараз – це Україна. Ця морська піхота повинна мати теж специфічне обладнання, яке дозволяти нашим морським піхотинцям здійснювати висадку на берег, зайнятий противником, подолати повні перешкоди, що ми розуміємо, що, наприклад, південь Одеської області, він майже весь в ліманах, в річках, і подолання перешкод – це задача морської піхоти. Скільки мін залишили росіяни в Чорному морі? Ну, ми не можемо казати, скільки залишили. Ми знаємо, що більше 1500 мін, які були захоплені в Криму, це міни, які були українських військово-морських сил. Знаєте, що захоплено в 2014 році майже 80% потенціалу ВМС, в тому числі і боєзапас, який зберігався під Севастополем, в тому числі ці міни, які там залишилися. І ми знаємо приклад того, що одна із мін була, скажімо так, демонстративно всплила біля Босфору. Потім ми мали можливість зверити ці номера, які там були позначені, і позначки на ці міни. Це були міни іменно Севастополя. І скільки цих мін вистріли, коли перші місяці війни Чорноморський флот панував майже під Одесою, коли кораблі Чорноморського флоту підходили впритул до нашого міста і мали можливість здійснювати активні міни загородження. Тобто активні міни загородження – це ті загородження, які вставляються біля берега противника. Скільки цих мін, ми не знаємо. Для цього треба здійснити протимінну операцію, для цього потрібна
того, щоб сили засоби, які будуть здійснювати цю протимінну зіску, були прикриті від вогневого впливу противника. Тобто треба мати повний контроль над тією ділянкою моря, щоб спокійно шляти протимінні дії. Наприклад, просто відправляти корабель, який має якісь протимінні засоби, у нас вони вже є. Від наших партнерів вже почали отримати відповідні безпілотні протимінні системи. Але для того, щоб вони спокійно працювали, треба їх прикрити від ударів з повітря або з суходолу. Тому тут є великі проблеми. Скільки воїнів ВМС отримали державні нагороди від 24 лютого? Іменно державні нагороди майже 2000 осіб. Отримали нагороди від президента нашої держави. З них 10 героїв України. І всі ці воїни, вони і морські піхотинці, і льотчики, і моряки. Всі роди військ, які входять до складу ВМС, мають герої. Що стосується корабельного складу, мною був підписаний наказ щодо формування досягнень корабельного складу. Тим самим, що на кораблях носяться позначки відповідні, що зроблено кораблем під час цієї війни. І деякі з цих кораблів мають дуже багато цих позначків. Ну, наприклад, є така позначка десантування на узбережжя, які контролюються противником, або мінна постановка, або рятувальна операція під обстрілом противника, або артилерійський бій, або бій з кораблем противника. І це невеличка історія майже кожного корабля. І кожен корабель має свою таку героїчну історію, своїх історій може бути багато. Багато українських військових зараз тренуються в Британії, в Польщі, в інших європейських країнах. Чи якісь такі навчання саме для військовослужбовців ВМС? Це стосується у нас вертольотів. У нас зараз є підготовка льотчиків. За кордоном? За кордоном, так. Да. Це підготовка, опять же, операторів ВР «Актар» і інших безпілотних комплексів, які надходять і від Сполучених Штатів, в тому числі. Тобто у нас пілоти навчаються в США на сьогоднішній день. Це, звісно, оператори протимінних систем, які теж надходили від наших партнерів, які теж навчаються управлятися цими системами. Ну, це і крилаті ракети, звісно, які ми вже опанували, гарпун. Україну зараз захищають захисники та захисниці. Ось жінки на українському флоті. Яка їхня роль, завдання? Сухопутного компанії морської піхоти, вони, як і в сухопутних військах, жінки поруч з чоловіками, починаючи від командира взводу, командира дивізіону або снайпера. Що стосується корабельного складу, зараз у нас дві жінки знаходяться на кораблі, в тому числі на цьому, який ми зараз знаходимося. Проходить служба, да, один військовослужбовець жіночої статі. В перспективі, я взагалі говорив, буду говорити, що мені повинні керуватися традиціями радянського флоту, а все ж таки перейти на ті традиції і ті стандарти, які у наших партнерів прийняті. Тому ми будемо наполягати, щоб поруч з чоловіками на кораблях служили жінки. І мені є дуже така мрія, щоб настав той час, коли один із, наприклад, командирів катера, типу «Айленд», була жінка. І це можливо, це дуже буде ближайшим часом. Тому у нас в Інституті військово-морських сил є дівчата, які навчаються по корабельним спеціальностям. На корвіті Іван Мазепа закладене розміщення 17 військовослужбовців жінок, які будуть всіх категорій офіцери, старшини і матроси. Уже закладено в проєкті корабля. Тобто ми будемо йти по шляху, як кажуть, гендерної рівності на кораблях. Наше інтерв'ю вийде 6 грудня до Дня Збройних Сил України. Що ви хотіли сказати сьогодні? Перше, це поздоровити всіх наших побратимів з Днем Збройних Сил України. Ми одна велика сім'я, ми потужні, ми непереможні. Слава Збройним Силам, слава Україні! Командувач Військово-морських сил Збройних Сил України Олексій Нейш-Папа. Дякую за розмову.